Доброго дня, Олександре Володимировичу. Доброго. Маємо 5 хвилин на розмову разом з мером. Ви готові? Так. Напередодні 1 вересня, скажіть мені таке анекдотичне питання, як до батька, але в який клас іде ваш син? 8 клас. Вчительку класного керівника як звати? Людмила Анатоліївна. Але хочу сказати, що більше цим процесом у мене керує дружина. Це традиційно. Так в українських родинах заведено. Олександре Володимировичу, ну, якщо ви йдете в 8 клас, то до ЗНО вам ще трошки так є час. Однак це дуже серйозне випробування для кожної родини, де є школяр. Ви як батько майбутнього дитини, яка буде здавати ЗНО, чи задоволені результатами, які сьогодні уманські діти показали вже в підсумку? Ви знаєте, мені звичайно приємно, що дійсно наша освіта, уманська освіта показала такі чудові результати. Наша гімназія, вона стала кращою в Черкаській області по результатам ЗНО і на 4-му місці за результатами по Черкасам і Черкаській області. Ще також наших 8 шкіл війшли в сотню найкращих шкіл в Черкаській області, і це надзвичайно приємно, і це не може мене як міського голову не тішити. Ще одна новація, зараз багатьох людей турбує те, що діти без щеплень не будуть прийняті з 1 вересня ні в дитячі садочки, ні в школи. Які варіанти в Умані пропонуються, поки ще от це все пройде рішення конкретно? Що в Умані можна запропонувати дітям, у яких немає щеплень? На вибір нашим батькам можна запропонувати індивідуальну форму навчання, яка включає в себе сімейну, екстернат і педагогічний патронат. Олександре Володимировичу, в уманських освітян завжди були фішечки, якими вони вирізнялися з-поміж інших шкіл в Черкаській області. Чи знаєте ви про них і чи готові підтримувати, і як підтримуєте? Підтримуємо і надалі будемо підтримувати освіту нашого міста. Так, наша школа номер 3, вона має статус інноваційної, і за кошти міського і обласного бюджету були закуплені відповідні обладнання, зроблені ремонтні роботи в класах, закуплено 30 ноутбуків, ще ортехніка, в якій є потреба в 3-й школі. І робимо все, щоб підтримати програму нової української школи. Ще в нашому місті ми працюємо по програмі «Інтелект України», і по цій програмі працює у нас 4 заклади. Це школа номер 3, школа номер 11, школа 14, НВК номер 7. Є потреба закупити, було в минулому році телевізори, ми закупили кількості 8 штук. В цьому році є потреба закупити 5 телевізорів, ми також їх закупили на суму 56 тисяч гривень. І наші початкові класи забезпечені в повному обсязі. Але що це за історія з телевізорами? Вона вже прошуміла через всі соціальні мережі, якщо можна детальніше. А в особисте повідомлення звернулася до мене жінка, що є потреба в наших початкових класах в телевізорах. Ми знайшли кошти, закупили дійсно ці телевізори для наших початкових класів. Доброго дня, мене звати Таня. Таня, ви мама школяра? Так. Чи не одного? Школяра поки одного. В мене вже є студент другого курсу і двоє, які йдуть в садочок. Я мама 4 хлопчиків. Ого, хорошо. Про школяра давайте. В яку школу йдете, в який клас? Ми йдемо в 1 клас «Інтелект України», школа номер 14. А чого ми сьогодні зустрілися? Про що б ми хотіли поговорити? Ми зустрілися про те, що я дуже хотіла від імені батьківського комітету нашого класу подякувати нашому меру міста за те, що він відгукнувся на наше прохання, так як ми... Клас «Перший інтелект України», він без телевізора, ну ніяк. Там нам вже закупили зошти, коли ми подивилися, розгорнули це все і нам включили на ноутбуці кусочок малесенький. Це наскільки цікаво, настільки для дітей, ну без телевізора просто ми неможливо. А самі розумієте, зібрати дитинку в перший клас в наш час – це занадто дорого для кожного, не тільки в кого там багато діток, а навіть в кого є одна дитинка – це дорого. І закупити нам телевізори, самі розумієте, а от на наше прохання звернувся, відгукнувся. Я дуже дякую, дякую. А як виникла ідея звернутися до міського голови? Перше, я вже не перший раз звертаюся до наших або мера міста, або до наших депутатів, які відгукуються завжди, чи зможуть допомогти, чи не зможуть, але ні разу не відмовилися, ні разу не сказали, що ні, або ми... Що батьки сказали, коли дізналися, що не самим треба купувати телевізор, а все-таки з міста буде така допомога? Всі були задоволені, були дуже всі вдячні. І я не знаю, це не тільки, мабуть, і вчителька була дуже вдячна, і школа.
Дуже добре, що є соціальні мережі, дуже добре, що є постійний діалог з омичанами. Всі ті питання, які вони піднімають, ми стараємося оперативно їх вирішувати. Олександр Володимирович, ну завжди в питаннях освіти, мабуть, на одному щаблі з освітою, якістю освіти стоїть і питання безпеки дітей. Що в місті в цьому навчальному році нового зроблено чи буде зроблено для безпеки? Тим більше пам'ятаємо, що в минулому році була загроза, ну чи не закриття деяких закладів через зауваження від пожежників. Що в цьому році? Питання безпеки наших дітей в навчальних закладах, воно на особистому контролі в мене. Ми робимо все можливе для того, щоб зробити і протипожежну сигналізацію. От минулому році було виділено 1 300 000 гривень саме на це питання. Також ви бачите, що в місті з'явилися і надписи коло пішохідних переходів для того, щоб наші діти звертали увагу, коли переходять дорогу. Нанесена розмітка відповідна. В цьому році буде поставлені такі манекени, щоб водії звертали увагу, під'їжджаючи до пішохідних переходів, що там будуть йти діти, що там будуть йти люди, що там буде скупчення пішоходів. Тому ми найближчим часом на самих таких в наших пішохідних переходах, в яких є потреба, коло навчальних наших закладів, коло дитячих садочків, буде облаштовано саме такими манекенами. Найближчим часом. В яких навчальних закладах зроблена от пожежна безпека, сигналізація? Повністю змонтована система в нас в школі номер 3, в школі номер 11 і 25-му садочку. Дякую, Олександр Володимирович. Пару слів ваших побажань школярам, вчителям і батькам. Хочу, перш за все, побажати нашим дітлахам вдалого початку навчального року. Хочу побажати нашим вчителям, щоб їхні вихованці показували достойні результати. Всім хочемо, щоб влада забезпечила достойні умови як навчання, так і праці, і ми на це будемо працювати. А батькам? А батькам терпіння.